11 січня на годиннику 8 вечора і традиційно о цій порі інформаційний випуск новин в ефірі телеканалу «Вінниччина». Про життя регіону, про найцікавіші події в огляді наших журналістів і далі коротко про головне. Біткоін – валюта майбутнього чи дієва вона у Вінниці? 1, 2, 3 – ялиночка, гори або куди подіти новорічну красуню після свят? Нове кіно. Вінницький режисер знімає трилогію. Валюта майбутнього – біткоін нині на слуху в усьому світі. Криптовалютою сплачують за покупки та послуги в інтернеті і навіть в реальному житті. Мої колеги дізнавались, як працює біткоін та чи варто вкладати у нього власні кошти. Біткоїни – віртуальні гроші у вигляді цифрового коду. З їх допомогою можна здійснювати покупки та інші операції, а також обмінювати на іншу валюту. Останнім часом вартість віртуальної монети стрімко зростає. Актуальний курс становить понад 14 тисяч доларів за один біткоін. Досить стрімко ці електронні кошти входять саме в мережу інтернет, ними можна розраховуватись. Досить багато людей інвестували в якийсь початковий період встановлення біткоїна саме в цю одиницю грошову і на цьому заробили. І можна сказати, з цього з'явився просто шалений попит на біткоін, так як це досить маніпулятивна валюта і курс постійно здебільшого росте. Стати володарем віртуальних грошей може будь-хто бажаючий, кажуть експерти. Для цього необхідно на свій комп'ютер чи телефон з офіційного сайту завантажити спеціальний гаманець. Далі, аби його наповнити, потрібно купити біткоін. Це можна зробити через обмінники, криптобіржі або ж у людей, які займаються його продажем. Але варто пильнувати, аби не натрапити на аферистів. Потрібно досить серйозно і відповідально відноситись до вибору кошелька, так як зараз дуже велика кількість хакерських атак, дуже велика кількість взломів безпосередньо цих кошельків. І люди, які, не зовсім розібравшись в питанні, як працює кошельок, страждають на досить значні суми. Якщо ви вправно впоралися з попередніми пунктами і маєте наповнений гаманець, витрачати його вміст можете в мережі інтернет. Відтак, низка всесвітньо відомих брендів пропонує свої товари за біткоїни. Також віртуальні гроші приймають у деяких столичних закладах. Вінниця наразі ж трохи відстає від Києва, кажуть фахівці, тож придбати щось за криптовалюту у нашому місті поки не можна. У Вінниці, швидше всього, ні. У Вінниці, я вважаю, все-таки це більше буде інвестиційний якийсь продукт, який можна купити і дочекатись, коли курс там виросте, і потім на цьому отримати якісь кошти. Не можна розрахуватись в інтернеті за різноманітні послуги, можна купувати товари за біткоін. В Україні є практика продажі кави за біткоін. Практика продажу товарів за біткоїни не дуже поширена в українських містах, адже комісія за одну операцію може сягати кількох десятків доларів. Але тим часом по всьому світу шириться справжня біткоін-лихоманка. Люди часто необдумано вкладають кошти у віртуальну валюту і замість очікуваного багатства отримують зайві витрати. Тож експерти застерігають, бездумно купувати криптовалюту не варто, адже щоб заробляти на цьому, потрібно володіти певним багажем знань. Софія Бадарева, Олександр Малий, новини телеканал «Вінниччина». Стоп голосування. Сьогодні, 11 січня, завершується визначення кращого мера-інноватора країни. Серед 5 претендентів, котрі вийшли до фіналу, і міський голова Вінниці Сергій Моргунов. Протягом усього часу голосування мер Вінниці утримував лідируючі позиції. Наразі очільник Вінниці має 36% підтримки. Мер Житомира Сергій Сухомлин – 28%. На третьому місці розташувався мер Тростянця Юрій Бова з 22%. Результати голосування «Українська правда» та міжнародний саміт мерів мають оголосити цієї п'ятниці, 12 січня. Як відомо, до рейтингу увійшли мери міст із населенням до 500 тисяч осіб, що використовують креативні та новаторські рішення для вирішення локальних задач. Рейтинг відбувався у три етапи. Спочатку кандидатів
номінували шляхом заповнення анкет на сайті «Української правди» та оцінювало журі за критеріями світового аналогу рейтингу «European Capital of Innovation». Результатами етапу став перелік із 20 мерів. На другому етапі було передбачено живе обговорення та експертне оцінювання журі, де враховувався не лише факт наявності електронних сервісів, але й їхній реальний вплив на життя містян, комплексний розвиток міста та незаангажованість репутація мера. Третій етап передбачає загальнонаціональне голосування на сайті «Української правди». Адвокат вимагав гроші у свідка. У Вінниці працівники прокуратури та СБУ затримали юриста просто під час отримання хабара. Йдеться про свідка в кримінальному провадженні, фігурантом якого був підзахисний здирника. У разі відмови платити гроші зловмисник погрожував через зв'язки серед суддівського корпусу змінити процесуальний статус чоловіка на підозрюваного у цій справі. Горе-адвокат вимагав 15 тисяч доларів. Як повідомляють у прес-службі прокуратури області, наразі у кримінальному провадженні проводяться першочергові слідчі та процесуальні дії. У тому числі проводиться ряд оглядів та обшуків, допитуються заявник та свідки. На даний час вирішується питання щодо повідомлення особі про підозру у вчиненні кримінального правопорушення та обрання останньому запобіжного заходу. За вчинене кримінальне правопорушення передбачене покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 10 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років з конфіскацією майна. Святкові дні швидко минають, і після свят одне із завжди актуальних питань – що тепер робити з ялинкою? Якщо у вас святкове деревце було штучним, то ніяких проблем немає. А що робити тим, хто таки мав справжнє новорічне дерево? Просто викидати на смітник – це найпростіший, але не найкращий варіант. Як розлучаються з новорічними красунями вінничани, дізнавався Віталій Бондарєв. Новорічна ялинка – це один із найважливіших символів святкових днів. Вона важлива не тільки для дітей, але і для дорослих. Адже завдяки їй створюється радісна і казкова атмосфера в будинку. Однак новорічні свята не вічні. І врешті-решт настає день, коли зелену красуню необхідно прибрати. Куди подіти ялинку після новорічних свят – гостре питання для більшості сімей. Що ви робите після новорічних свят з ялинкою? Я знаю, що її приймають у зоопарках. В кладовочку в мене штучна. Спалюємо. Я в мене іскусна. Ми викидаємо. В село веземо і там спалюємо. Ну, у нас є, якби, біля ековін збирає, так що, думаю, виносити. Не знаю. І викидати не треба. А що, ну, що з ними робити? Переробляти. До питання утилізації ялинки потрібно підходити з розумом. Перш за все, потрібно пам'ятати, що ялинку ні в якому разі не можна викидати у сміттєпровід. У нашому місті в КП «Вінниця Зеленбуд» здійснюється прийом новорічних красунь для їх подальшої утилізації. Фахівці після подрібнення ялинок використовують їх як паливо для котлів, які обігрівають молоді насіння в теплицях комунального підприємства. Кожний мешканець міста може вільно провести у нас на території ялинку, щоб не викидати на смітники, не засмічувати місто. А ми тут будемо їх використовувати як паливо. Тільки звозити до нас на території, ми тут вже будемо з ними, так сказати, розбиратися. От. Ну, їх розрізається по розмірах і все, вкладається в котел, де згорають вони. Працівники Вінниця Зеленбуд на дрова поріжуть і головну красуню міста. Щоправда, вже після офіційного закриття ялинки. Віталій Бондарєв, Андрій Солейко. Новини телеканал Вінниччина. Історії сучасних українських Ромео і Джульєти, які розмовляють різними мовами та стали заручниками обставин, зняв вінницький режисер Володимир Бакум. «Нетерпимість» – вже другий фільм вінницького режисера Володимира Бакума та його команди. Разом із «Висока гора» він входить до трилогії «Забуті». Це короткометражки про збройні конфлікти, які виникають у високих кабінетах, а жертвами стають прості сім'ї, життя яких ніколи не буде колишнім. Головний меседж стрічки – наша проблема – це не лише північно-східний сусід,
але також і ми самі, і до чого приводить людське нерозуміння. Нещодавно в мережі з'явився трейлер до стрічки. Саму кінокартину ще не можна переглянути у вільному доступі, адже вона подаватиметься на різноманітні кінофестивалі. А знімальна група наприкінці зими вже працюватиме над останньою короткометражкою із трилогії. Ну і традиційно на завершення інформаційного випуску новини про погоду. Прогноз на 12 січня – далі. У Вінниці протягом усього дня небо буде вкрите хмарами без опадів. В денну пору ртутні стовпчики коливатимуться в межах позначок від мінус 3 до мінус 1 градусу. Вночі температурні показники опустяться до позначок мінус 2, мінус 1 градуси. Це всі новини, якими ми хотіли поділитися з вами сьогодні. Вже завтра очікуйте нову свіжу порцію інформації. Переглянути події, що вже відійшли в історію, ви завжди можете на нашому офіційному сайті, а також на наших сторінках в соціальних мережах та Ютубі. Я, Світлана Пашенко, дякую, що були з нами і прощаюсь до завтра.